Вчорашня стихія, котра тривала менш ніж годину, наробила лиха і на Сорочинському кладовищі. Десятки повалених дерев, є навіть пошкоджені пам'ятники. Прибирати наслідки негоди поблизу могилок своїх рідних люди взялися від ранку. То нашим ангелятам повезло, вона так лягла за щотету, що нічого ж не поламала. Бачите? Вон раз, два, три, чотири і нічого не тронуло. Ну я вам должен сказати, що тут почти всі пам'ятники отак і стілі стоять. Самого утра. Я її був тут, дивився зразу, що об'єми робот. І машини витягували, веточки, народ друг другу допомагав. Ну, як в воєнне время. Хотів би висловити подяку тим свідомим громадянам, які з першого дня вийшли на розчищення території кладовища могил своїх родичів та сусідніх поховань. Роботи по ліквідації наслідків буревію дуже багато. Наше підприємство власними силами однозначно не впорається. Тому призиваю мешканців і родичів тих, хто там похований, вийти і привезти там прибирання. Також ж були пошкодження на кладовищі Горова Білещина. Там були повалені декілька дерев. Заблоковано, був повністю заблокований в'їзд на кладовище, але на протязі декількох годин працівниками нашого підприємства ця проблема була усунута. Залишилось там незначний ще об'єм робіт, але ж все-таки роботи на зараз вистачає.